Всім привіт! Мене звати Денис. Привіт! Мене звати Стефан, а це Оля. І з вами перша електричка. Друзі, сьогодні ми плануємо показати вам експлуатацію електромобілів в місті. Оскільки ми показуємо вам завжди реальну експлуатацію електромобілів, а в місті це неможливо без зарядок, тягнучок, певних локацій, ми для вас вибрали особливий формат. Це буде формат автоквесту. А оскільки експлуатація електромобіля неможлива без зарядної інфраструктури, ми вибрали собі надійного партнера – компанію Тока. Дякую за довіру. Ми в цьому році дуже активно розвиваємо мережу швидкісних і супершвидкісних зарядних станцій. В Києві зараз вже понад 30 швидкісних зарядних станцій. Вони розташовані в усіх районах Києва. Це досить зручно для того, щоб де б ви не були, за кілька кілометрів ви могли під'єднатись до швидкісної зарядної станції. Зараз ми також активно розвиваємо GBT. В цьому році в нас виходить новий додаток, вже вийшов на новий партнерський кабінет. І ще в цьому році вас чекає дуже багато приємних сюрпризів, особливо якщо ви подорожуєте, та в інших містах України. Тому тепер користуватися електромобілем значно легше, цікавіше, комфортніше. І подорож в інші міста, вона буде на сьогоднішній день набагато швидше, ніж це було раніше. Дякую. Дякую за довіру. Тому, поки команди збираються, ви ставите найкращу вподобайку, підписуєтесь на канал, підбираєте собі електрокар і відмовляємось від викопного палива країни-агресора. Поїхали! Радий вам представити Марину. Вона є капітаном першої команди і вона буде тестувати свою Tesla Model 3. Всім привіт! Я думаю, саме з неї і почнемо, тому що в мене 75 кВт, а також є ще три учасника команди. Тобто є MG з батарейкою на 51, також є Volkswagen 72 кВт і BYD на 60 кВт. Умови у нас дуже прості. Нам треба зарядити всі автомобілі до 60%. І що ми робимо у суботу вранці? Звичайно, п'ємо смачну каву, а також міряємось своїми батарейками, а саме розходом у місті. Тому що ми багато популяризуємо електромобілів, але в основному на трасі, аби показати вам, що переміщатися на електрокарах вже дуже зручно і комфортно. Але багато є питань, скільки ж витрат споживає кожен електромобіль в місті. Тому сьогодні ми зібрали, скажімо, такі найбільш розповсюдженіші моделі, аби вам відповісти на це питання. Тож у нас, аби нам було, точніше, цікавіше їздити, а вам дивитися, ми придумали такий міні-квест. Тобто це перша локація, окрім неї буде ще 5, і на кожній нас чекатиме своє завдання, згідно якого ми зможемо знайти наступну зарядку і підзарядитися. В кінці цього квесту сьогодні буде переможець. Я сподіваюся, що компанія Тока надасть нам якісь токи, кіловати, щоб ми там, не знаю, до кінця року, мабуть, можливо, заряджали свій електрокар. Але обирати переможця будемо, скажімо так, за трьома параметрами. Давай ти розкажеш, за якими. Перший параметр. Все ж таки треба розгадати всі завдання і приїхати найшвидше. За це команда номер один отримає 10 балів. Другий параметр. Привезти з собою якнайбільшу кількість відсотків. Нагадую, всі стартують з рівня 60. За це дається 5 балів. І третій параметр – показати найнижчу витрату. Загальною кількістю балів ми оберемо переможця. Ну що, я вважаю, що вже можна в коментарях писати, за яку команду ви вболіваєте. Нам класної подорожі, вам гарного відео. І подивилась, можливо, ви, хто найперший напише, скажімо, команду переможця, ми поділимось з вами кіловатами від ТОК, якщо у вас електромобіль. Якщо ні, то, може, попросимо знижку на ту авто, яке ви захочете. Поїхали? Поїхали. Ну що, у нас є ось перший конверт із завданням. Ми перша команда. Маємо ми прийти першими. Де в Києві на проспекті Патріота можна одночасно придбати шведа, американця і британця? Це проспект Бандери. І це американське авто. Британське авто – це MG. Вольва, американця.
американця. Степана Бандери треба їхати? Точно. Їдемо на автомоті. Думаємо, що наше перше завдання, перша локація квесту саме там. А ви знаєте, до речі, за нами їде Фольц, і він може, типу, не цей, не знати розгадку, а просто їхати за нами. Будемо його запутувати. Як? Треба відірватись. 200. Треба було повернути. Валентин! Вот тут? Нет. Вот тут? Бляха! Я говорю, треба було повернути. Там же поворот. Так можеш поворот. Так, ми приїхали на першу локацію на 16,6. Ходімо тепер у Віннер. Нам 2-1. Ага, дякую. А, Тесла, ми їх випередимо. Так, у нас є другий конверт. І давай читати загадку. Ви зарядіть обкновенну станцію току, кожна людина хоч раз у житті робить ремонт своєї оселі. Коли діло доходить до ванної кімнати, сюди у Києві йдуть у першу чергу. До речі, поряд є станція тока, а біля неї випадкова дуже гарна ідея, підказка. В цьому році святкує юбилей 30 років своєї діяльності. Дуже гарна ідея – це, коротше, око. Це око. Де поряд станція, рядом око. Рядом з епіцентром. Епіцентр. Треба нам шукати епіцентр. Ну якщо епіцентр, отам от є ж епіцентр. Ні, так око. Там де око і там де тока. Ми зараз шукаємо. Так, давай дивитись, де станції тока, там і підзарядимо. Де у нас є епіцентр? Епіцентр є, ось я знайшов. Де є? Тут має бути око. Це на Семена Скляренка має бути. Яка це станція? 545 є в списку? Є. Пристегнись, будь ласка. Так, це точно епіцентр, бо він святкує якраз. А ні, він 20 років святкує. Та я думаю, якщо ванна, ну, типу, чи що там. Може, це не око. Або це щось спеціалізоване прям. А це не на академ містечку цей, як його? Там, де качка, знаєш, реклама. Агромат. Заряджаємося. У нас є скільки? Choose your energy. Забираємо. Давай. Знаєш, класно зараз буде подивитися на людей, які нічого, типу, ні в темі. Доброго дня, ми з квесту, дайте нам якусь підказку. Такі, що ви, хто, типу, люди, що ви курили вчора ввечері, знаєш? Утечка, бачиш, 30 років, аби ще когось знайти з менеджера. А, вон там. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, а можливо, ви щось чули про квест автомобільний? У вас немає якоїсь підказки? А немає, так? А є ще хтось, може, ваші колеги, чи якби щось було, ви б знали? Мене не переджали. Так, ладно, значить, у нас неправильна локація. І що робить? Ну що, ми зараз їдемо в 30-й агромат, тому що 29 ми вже проїхали, аби здогадатися, де ж ця підказка на наступну зарядку, наступну локацію. Тому сподіваюся, що хоч тут нас будуть раді бачити, але хоча б впізнає, тому що тітонька в 28-му сказала, ви хто взагалі такі, в суботу. Друзі, ми не стали заїжджати в автосалон Віннер Автомотів, тому що він був близенько, і всі наші конкурсанти туди швидко доїхали. Ми поїхали зразу на локацію до наших партнерів і друзів компанію «Агромат». Хочемо їх привітати, їм 30 років в цьому році. Тому будемо чекати, хто, яка ж команда приїде сюди першою. І ми можемо бачити, що перша команда – це команда BYD. Ну, хлопці, ви перші доїхали до «Агромату». Дивіться, Олексій – капітан команди. Команда мрії BYD доганяє своїх друзів. Команда мрії пройшла другу локацію і поїхали заряджати свій електромобіль. Чекаємо, хто буде другий. Я побачив Марину. Вона приїхала на Tesla Model 3. Вона на локацію Агромат приїжджає другою. Зараз ви її побачите. Команда мрії вас трошки обіграла. Але ця команда жвавіше бігає, ніж команда BYD. 3-1. Так, значить, у нас є третє завдання, потрібно поїхати на СТО, де була
де обслуговує перша електричка свої Volkswagen ID. Тому зараз треба зайти на YouTube, подивитися, де це було, і знайти локацію. Була підказка, що це недалеко. Марина вже поїхала на наступну локацію, а зараз ви побачите команду Wiener Imports. Вони вже приїхали, вони поки що треті, але їхня машина досить економічна, тому в них є всі шанси на перемогу. Як ваш настрій? Чудовий. Поки що ви треті. Супер. Тому туди на ресепшн, забирайте конвертик. Домовились. Еті, команда мрії на BYD була перша, потім була Марина, але у вас машина досить економічна, тому я думаю, до речі, що вона зараз показує по витратам? Приблизно. 17 десь. О, це ви ще нормально наступаєте. Нормально. Ну давайте. Не економимо. Не економимо? Їдемо як хочеться. Ну давайте. До зустрічі на наступній локації. Друзі, приїхав наш Volkswagen, він є четвертим, але, як кажуть, ще не вечір. Тому маємо надію, що наш ID4 теж покаже гарний результат. Зараз він бере конверт. О, ми його бачимо, він біжить. Як ваш настрій? Ви четвертий, але це ще не вечір. Все добре. Все буде добре. Все добре. Діставай завдання. Що у вас там написано? Зарядіть ваш електромобіль на станції тока 336, а наступною локацією буде місце, де команда першої електрички обслуговує свої Volkswagen ID4. Підказка відео про ТО на каналі Перша електричка. Я його бачив. Друзі, четверта команда вже пройшла чекпоінт та Громад, а ми їдемо далі. На силу знайшли ми цю станцію, бо адресу малює Кліренка 5. Дуже складно зрозуміти, з якого саме Макс взяв коннектор і чекає на машини, бо хлопцям треба розвернути ще. Але це найпотужніше, 280 кВт. Ось наш Дімончик їде. 5,5 кВт за 5 хвилин оця от дівчуля видає. Дякую. Заїдемо якось. Так, приїхали до Сіату. Ідемо шукати наступний конверт. О, знайшли пропорції. Ой, багато конвертів у вас в руках, то добре. Можливо. Ми під'їжджаємо на наступну локацію і бачимо, що ID4 заїжджає до центру Сіат ДП «Авто Київ». Напевно, вони вже взяли завдання. Побажаємо команді MG і команді Wiener успіхів, а ми поїдемо за ними. Де у Києві найчастіше можна знайти батька родини Тока? Підказка. Хто це? У відео на каналі «Перша електричка» про всі хаби Тока. Дивимось відео. Доброго дня. Це ми до вас, так? Да? А нам можна нам наступний конвертик? 4-1. Ага, дякуємо. Де у Києві найчастіше можна знайти батька родини Тока? Підказка. А хто це у відео на каналі «Де у Києві»? Ну це Стефан, його БЛС. Друзі, є певні у нас результати по хто перший. Дивіться, ми тільки що обігнали в Сіаті Євгенія, він команда ID4. Потім ми обігнали команду MG Wiener, вони треті. І зараз попереду ми намагаємось дістати команду BYD, вона друга і десь у лідерах Марина. Ми приїхали на передостанню локацію, забираємо картку і вже вирушаємо
на фінальну пряму. Не знаю, які ми зараз на рахунку. Сподіваюся, перші. Нам ще треба буде зарядитися, покажемо, як вам. Але зараз швиденько побіжали і будемо забирати останні питання. 5-1. Це в нас фінішне, це місце, де часто автоблогери знімають огляди авто. Підказка: вступ на огляд MG та фініш поїздки Київ-Одеса на Марвел знімали там. Півай, тихо. Ага. Так, давай, прискуюся, ми повинні бути першими. В мене комплекс відмінника. Друзі, у нас немає змоги поїхати на передостанню локацію, тому що ми тоді не зможемо зустріти фіналістів. Але ми вже заїжджаємо на фініш і будемо тут всіх чекати. Фінішною локацією є набережна біля Дніпра, правий берег, біля ресторану «Веранда». Цю локацію ми вибрали, тому що досить часто багато автоблогерів і автожурналістів тут знімають тести та порівняння електромобілів чи просто автомобілів. О, і ми ще тут попали трошки на зліт ретромобілів. Прикольно. Бачите? Така цікава штука. Це внепланово. А ми фінішуємо. І я знаю, що Марина вже майже під'їжджає до офісу Тока. Це її передостання, передфінішна локація. За нею досить-досить в кілометрі їде команда «Мрії», потім команда «Вінер МЖ». Я не переймаюся за те, що команда «ID4» трошки відстає, але, як кажуть, головне – участь. Тим паче, ID4 – сімейна машина, Євгеній – сімейна людина, він з дитиною, він їде в своє задоволення, так що чекаємо. І ми бачимо, що Марина приїхала на фінішну локацію першою. Привіт, ти перша! Серйозно? Я скажу навіть більше. На минулій локації мені сказали, що забігли якісь красиві дівчата і забрали конверт. Пропоную тобі приїхати туди на парковочку і розкажеш свої враження. Це чудово. Киця вже запаркувалася. Я передаю тобі мікрофон. Розкажи про свої враження, про свої витрати і кількість відсотків. А, до речі, да. Дивись, у нас була така хитра жіноча стратегія. Ми вирішили не заряджатися. Тому що обмежень не було, да, в принципі. Тому що ми хотіли, ми типу завідомо програли по заряджанням, по кількості балів, але хотіли приїхати першими. Тепер, знаєш, така цікава історія, сумарно, значить, це вже доля вирішить, чи зможемо ми виграти з тими показниками, тому що думаю, що така, знаєш, розрив між балами буде невеликий. Тобто 43%. Тобто ти привезла 43%, стартуючи з 60. Але не заряджаючись ні разу. Тому тебе тут точно 0 балів. І в мене середню, так, треба за всю поїздку? За всю поїздку середню. 66 кілометрів. Так, ми проїхали 66 кілометрів. Команда Model 3 проїхала 66 кілометрів. Ми витратили 11 кВт і середня у нас 17,3. Все, зафіксували. Чекаємо наступних. А можна казати, що щойно нас зупинили поліцейські, що в нас Тесла, і вони хотіли запитати, чи подобається мені автомобіль. Я сказала, що звичайно, це типу машина в вогоні, я їм рекомендую пересідати на електромобілі. Вони посміхнулися і сказали, що звичайно, вони це зроблять, але трішечки пізніше. Коли пізніше, я думаю, тоді, коли вийде це відео, і вони побачать, що наскільки комфортно переміщатися електромобілем по великому мегаполісу, навіть коли є величезні затори, якісь корки, постійні ремонти доріг. Але це, не забувайте, у вас немає витрати палива. Тобто, якщо у вас ДВЗ, ви стоїте в корці, ви нічого, ви не забруднюєте повітря, ви просто не зливаєте цей свій вонючий бензин. Ви просто, ну, чекаєте, як всі, але з такою великою користю для довкілля і, головне, для вашого здоров'я. Тому я вдячна організаторам, мені було прикольно, я сподіваюся, моїй племінниці також. Follow me. Завжди подобається ганяти з Мариною. Та не ганяти. Та ганяти. Ні, все в рамках чинного законодавства. Тому дякую, на наступних зустрічей. Пишіть коментарі, чи ви вже писали, що ми переможемо.
Розкажіть, будь ласка, пане, як вам вийшло з четвертого місця приїхати другим? Син заснув, вирішили не заправлятися, приїхати першими, а тут нас, оказується, обогнали. Так я тобі більше скажу, ви не перші, хто придумав цю фішку, але Марина теж не заряджалася, тому у вас у обох дискваліфікація по формату привести найбільшу кількість відсотків. Давайте глянемо, що вийшло по витратам. І слухай, діжка показує 17 кВт. Щоб почти все время з кліматом їхали. Тобто, тебе вставила ID4? Це швидкісна? Вау. Швидкість яку видає? 86. Оп. Ого, клас. Супер. Оп, тут приїхали наші друзі на Енгран. Отакі у нас конкурентні перегони. Скільки тебе? Під зарядку, це третя сигнал. О, так нормально йдемо. Так, що, куди ми їдемо? Ну що, ми підзарядилися, ми використали абсолютно всі карточки тока, всі чотири. І зараз ми їдемо на останню локацію. Я думаю, що ми її розгадали правильно. Орієнтиром були сосни, які були на відео на каналі першої електрички. Ми подивилися фініш поїздки Marvel Air в Одесу. Також ми приглянули, швиденько поки заряджалися, старт зйомок по MG4. Ми гадаємо, що ми правильно вгадали локацію. Це дуже схоже на парковку біля пам'ятнику засновникам Києва. Напевно, це вже наш BYD, як ти вважаєш? Так, це вже наш, точно. А вон вони, бачу. Шукаємо. О, є! Ех, Тесла вже на місці. Не встигли. Але є ще шанс по... іншим параметрам. Навіть Volkswagen тут. Ми навіть не другі. Слухай, ну я сподіваюся, що у нього хоча б витрати побільше будуть, бо мені щось у ці 17.0 айдішки взагалі не заходять, до душі не лягають. Ну, він, напевно, дуже спокійно їздив. Ну, в мене повнопривідна машина, тому такі цифри, це, типа, ну, просто екоралі треба робити. Ну, ми вас поздравляємо. Ви знову економили, я бачу. Ви приїхали третій. Яка витрата? 17.2. Капець. Так, у нас всі біля цієї цифри. А скажи, будь ласка, скільки ви проїхали? 70.5 кілометрів. 70.5. І скільки відсотків ти привіз? 75%. 75. Ну, тут, напевно, ви будете переможцями. Хоч якісь номінації. Так, чому, я потім тобі розкажу, бо ти дуже розстроїшся. Так, добре, чекаємо MG4. Вони будуть не скоро, вони заїхали на ту ж саму зарядну станцію, де були ми, і чекали, поки ми дозарядимося, бо не дала можливість станція одночасно використовувати два коннектора. Чомусь. Так, а станції вже було декілька. Скажи, будь ласка, в цьому завданні навіщо було чекати? Можливо, це була невеличка хитрість з нашого боку, бо ми їх заговорили, пообіцяли, що зараз все буде добре, а потім дістали одну карточку, другу карточку, третю, а потім я... Відповідала, що вони не хотіли, щоб ми приїхали перші, так вийшли поперед Тесли, отак от закрили і не давали нам приїхати, розумієш? Ай-яй-яй-яй. Ну, насправді на останній карточці ми сказали їм, що є інша зарядна станція, але ну, вони не захотіли переїжджати. Вони вже не вірять вам. Можливо. Коротше, якщо ти захочеш купувати собі MG, я знижку тобі не зможу після цього вибити. Тільки BYD. Чекаємо. Зараз подивимось на їхні витрати. Так, скажи, будь ласка, значить, ну, стартували вони 44%, наскільки я... 42. І зараз у них 27, тобто у них витрата... так, ви проїхали 55,5 кілометрів, і у них найнижча витрата 14,7. Найнижча? 14,7. Ну, все ж таки, машина такого класу. Було б, напевно, дуже стрьомно, якби вона ну, там, 20 кВт показала. Тому машинка показала себе добре, паркуйтесь, а ми рахуємо. Зараз хочеться почути таке жваве обговорення. Скажіть, будь ласка, як MG могло проїхати 55 кілометрів? Я думала, що у нас був якийсь найкоротший шлях, але вийшло 66. Це ви якось так перестрибували чи що? Але є ж навігатор, коли ти там вбиваєш. А можна, як, ну, з першої локації ви одразу поїхали куди? Тобто з MG ми бачили, як ви виїжджали, потім? Значить, на автомотів заїхали, взяли завдання. Так, і наступно як ви поїхали? На агромат?
на грама. Спочатку поїхали на заправку, зарядилися, і поїхали, ми зрозуміли, що це не епіцентр, який поруч, а це громад, якому 30 років, і просто ми знали, що громад, біля якого ока, це район Академмістечка, і ми поїхали шляхом, де нема світлофорів. По окружні. Ми, тобто ми також по окружні, всі ви по окружні їздили, да. Тому якось 55 і 80 – це прям, ну, реально така… У мене є підозра, що в тесті брали участь в квесті нашому дві МГ. У нас було два BYD, знаєте, ви бачили, що… А в нас в одній була така наклейка, яку приклеїли саме у вас. Ну, 80, так, це так. Так, ну і можна по слову враження. Сподобалася вам чи ні така субота? Чи будете приймати участь у подібних квестах? І головне, чи вдасться нам донести до людей, що, ну, їздити електромобілем містом – це вигідно і комфортно? Давайте зустрічнемо. Запрошуйте. Ми залюбки візьмемо участь і візьмемо ще декілька електромобілів для більш якісного порівняння. Так, караван із МГ. А вам? Все супер. 82 кілометри і потратили 16% зарядки. Можна їздити, так? І заправляюсь, ось 4 карточки тока є. Треба буде потім підзарядитися. І спіша, з чувством, з током. До речі, для мене це жирний плюс для Volkswagen, тому що він такий здоровений, такий, да, можна сказати, SUV, але витрати 17 – це класний показник. Ну, прям, я сама була здивована і в захваті. Я думаю, що коли люди побачать це відео, вони дійсно змінять свою думку, тому що, боже, ці електромобілісти, вони ж їздять в валінках зимою. З пледами в ногах, з дуйчиками влітку, то не можна відкрити, не можна закрити. Тому, слухайте, є реальні показники, вони перед вами. Тому давайте всі ці бар'єри будемо вже рушити в своїй голові і знову ж таки пересідати на авто з електричним двигуном. Ваші враження? Враження топові, все сподобалось. Дуже вразили відчуття конкуренції. На кожній локації ми з кимось пересікалися. Десь були перші, десь були другі, десь були хитрощі, десь були спроби створити певні перепони, але все в рамках правил, в рамках здорової конкуренції. Чинного законодавства. Чинного законодавства, однозначно. Враження лише позитивні. Дякую організаторам, дякую ТОКа за підтримку. Все супер. Дякую. Ну і МГ, скажу, 14, ну це можна їхати, я не знаю, в будь-яке місто України, не боятися, що ти не доїдеш, особливо там десь підзарядився, це круті показники. Причому я хочу сказати, що ні в чому собі не відмовляли, включали кондиціонер, постійно працював, тому що сьогодні жарковато. Ось, і де можна було, розганялись, де не можна, все звичайно в рамках правил дорожнього руху, але їхали. А ви очікували 14? Це була якась середня? Ви ж тестуєте, їздите багато, юзаєте МГ, і ви думали, скільки буде? Ну, можливо, трохи більше, але нормально. Ну, так, з урахуванням, знову ж таки, конкуренції, там треба десь піджати, там десь когось обігнати. Тому я думаю, що, ну, 14, бачите, коли немає там, я не можу сказати, що це прям бюджетний автомобіль, але коли кажуть, що там електрокари коштують якихось заобличних грошей, ну, блін, це вже неправда, тому що вони вже порівнялися в ціні з бензиновими однокласниками. І ось ще один наявний приклад – 14 кВт на 100 кВт. Здається, Nissan Leaf першого покоління десь приблизно, там, ну, трішки менше проїжджав. Тому, а це новий автомобіль 2022 року. Тому на цій ноті ми закінчимо наше обговорення і з нетерпінням чекаємо результатів. Тому що вони дійсно, знаєте, інтригують. Той перше приїхав, то більше заряд. Тобто, знаєте, немає чіткого лідера. І мені здається, розрив буде дуже-дуже незначний. Ви готові? Ну, я вже казав, що електромобілі – це баланс. Да? І у нас чотири перших призових місця. Ну, майже. У вас друге місце по зарядці. Тепер по витраті. Перше місце по витраті зайняла команда Wiener на MG4. У вас найнижча витрата 14,8. Табличка, все це буде десь тут, право, зліво, десь буде. Друге місце по витраті у нас зайняла ID4 з витратою 17,0. Третє місце з витратою 17,2 зайняли BYD. І четверте місце по витраті зайняла Тесла. Напевно, Тесла ганяла. Покажеш список штрафів, може, балів тобі накинемо. І тепер дивись, яка цікава ситуація. 12 балів набрала команда BYD. Це перше місце. Ю-ху! Клас!
клас. Вона отримує 5 балів, так як приїхала третьою на старт, на фініш. 5 балів, як перша приїхала з максимальним відсотком, все зарядила. І 2 бали вона отримує по витраті. Тому 12 балів. Потім Tesla Model 3 отримує 10 балів, як приїхала найперша. 0 балів по відсоткам і по витраті 1 бал. 11 балів. Друге місце. Але це друге місце ви ділите з командою Winner, оскільки по при останні 3 бали, відсоток ми їм даємо друге місце 3 бали, і вони по витраті виграли найбільшу кількість балів, 5 балів. Тобто ви займаєте з командою Winner друге місце. Третє місце з балом 10 балів займає команда ID4, але, наголошую, це найбільший кросовер, найбільший електромобіль серед тих всіх, хто приймав участь, і він показав 17 витрату, мені здається, що це фантастично. Тому третє місце законне, вітаю. Ну, як там, побіділа дружба, тому що дійсно такі показники, вони розбіжники, там, ну, трішечки там десь було, але показує, що всі вони економні, екологічні, драйвові і дружні. Тому я щиро дякую кожному, хто брав участь. Які перегони мають закінчуватись шампанським, тому правильно. Вітаю. І ще вам бонус буде на рахунок ваш. Друге місце – це Tesla Model 3. Так. І команда Winner Automotive. Ой, команда Бера Жева. Але їх багато. Хто водій? Вони показали, до речі, найнижчу витрату. Найнижчу витрату. ID-шка показала 17, а Tesla тобі потім розкажуть. 12,3. MG 14 і 17,2 BVP. Непогано. Третє місце ID. Получається, в тебе 3 подарунки, ти віддаси одну бутилку, ти зекономиш, я готова забрати іншу. Ні. Ще ж у нас одна команда. Так правильно, а призата, розумієш? Він готувався 4. А, ну так, да. Була одна резервна. Вітаю. Так. Ну, по-перше, дуже приємно, що всі повернулись на фініш, всі доїхали. Бо в перегонах це дуже важливо, або там з технічних, або з водійської помилки. Тому, коротше, всі проїхали, всі доїхали. Це дуже добре. І маю надію, що всі сподобалось. Що всі отримали задоволення від процесу так само, як і від результату. І це ще раз доводить, що електрички нічим не поступаються, а тільки економніші, не воняють і швидше. Тому, друзі, всім па-па. Підписуйтесь на всі канали, які будуть в описі до цього відео. Ставте найкращу вподобайку та пересідайте на електрокари. І відмовляємось від викопного палива країни-агресора. Все так. Буде Україна. І заряджаємось на тоці. Героям слава! Героям слава!